слова. Отець Леонід понад 27 років веде служби у храмі Української православної церкви. Тут хрестився та висвячувався. Зізнається, переймається через закон про регулювання діяльності деяких релігійних організацій. Проте зв'язки своєї єпархії з Росією заперечує. Ми розуміємо, що у переважної більшості парафій Української православної церкви немає таких зв'язків і стосунків. Ну, ми догадуємося, що такі, що ми будемо обвинятися. Ми молимося церковнославянською мовою, мовою, можна сказати, умерлою. У підпорядкуванні єпархії УПЦ нині близько 70 храмів, що знаходяться на підконтрольній території Запорізької області. Згідно нового закону, кожну церкву перевірятиме спеціально створена державна комісія. Вона визначатиме, чи має заклад зв'язки з РФ. Керуючий єпархією УПЦ Лука причетність до країни-агресора заперечує. Натомість на сайті Російської православної церкви досі міститься інформація про приналежність до них Запорізької єпархії. Ви бачили, що там таке вказано? Ви зверталися з проханням виправити ці помилки? Мене це не стосується. Я служу Богу. Чи є ризик того, що церкви і храми будуть просто повністю закриті? Так. Але ж служба буде звершуватися. Як в лісах, так? На кладовищах, в домах. Де буде місце? Єпископ Запорізької та Мелітопольської православної церкви України Фотій наголошує, Україна має якнайшвидше розірвати усі зв'язки з Росією. Пам'ятаємо спочатку агресії з 2014 року, як храми Московського патріархату відмовлялися відспівувати воїну. Які були скандали? 30 років проповідь о триєдиному братстві, о русському мірі, про те, що без Росії ми не можемо. Кожна релігійна організація зі своїм центром зв'язана і в деякій мірі і якимись фінансовими питаннями. На новий закон віряни у Запоріжжі реагують так. Запретіть, тому що вони підтримують війну, а вони йдуть проти волі народу, проти Конституції. Це Кирил там був, да? Патріарх Кирил. Это запретить. А український патріархат оставить. Ну, мені завжди казалось, що государство не должно мішатися в такі дела. Позиція. Так як наша церква, за чим її закривати? Люди ходять, моляться, причащаються. Адвокат Руслан Балковий пояснює, даний закон не закриває церкви. Він направлений на те, щоб релігійні організації розірвали зв'язки з країною-агресоркою. Вони мають припинити відрахування благодійних внесків та пожертвувань та внести зміни в уставні документи. Якщо вони не припиняють таку діяльність, тут чіткого механізму наразі немає. Є кілька здогадок. Або ж це будуть звертатися органи прокуратури з позовами до суду про припинення діяльності такої організації, або ж це можуть бути якісь органи юстиції, або це можуть бути органи місцевого самоврядування. Після перевірок спеціальною державною комісією церквам дадуть 9 місяців, аби ті розірвали зв'язки з Росією. У разі порушення на них подається позов до суду. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Суспільне новини Запоріжжя.